Вже гуси починають відлітати. І це означає тільки одне, що зима вже на підході. Знаєте, багатьох людей це лякає, багатьом людям це не подобається. Але я всьому в цьому житті бачу позитив і стараюся брати позитив абсолютно від любої ситуації. Бо життя продовжується, і потрібно жити, і потрібно не годувати себе всім цим негативом. Бо повірте мені, цей негатив постійно буде так чи не так. Якщо ви навіть будете думати і втікати від зими, то ви знайдете якісь інші проблеми там, де тепло. Якщо ви будете постійно за все переживати, ви не зможете так все абсолютно передбачити. Тому, друзі, живіть своє життя, поважайте своїх рідних і не забувайте про те, що здоров'я – це саме найголовніше, що у вас є. Знаєте, мені подобаються всі ці хейтери, які люблять деколи писати різні коментарі перед моїми відео. І багато з них вже давно здалися і давно перестали писати, а деякі стараються, деякі ще пишуть туди-сюди. І це просто смішно і образливо з одного боку. Тому що, чому це смішно? Тому що люди чомусь не зосереджуються на собі, і люди чомусь думають, що я роблю цей канал, бо в мене немає роботи, мені потрібна робота, щоб працювати. Коли з україномовного контенту ви нічого абсолютно не заробляєте дуже так. І я роблю це заради того, щоб допомагати людям, щоб розповідати вам про все, що відбувається в Канаді. І моя настирливість з самого початку була, і вона така сама залишається навіть зараз. І більшості людей на початку підтримували, підписувалися, дивилися, і зараз продовжують дивитися, але дивилися, бо вони бачили якусь вигоду. А коли вже вигоди нема, то вже нікому нічого не потрібно. Але ви забуваєте дуже одне і дуже важливе. Ви забуваєте, що україномовний YouTube потрібно підтримувати, україномовних блогерів потрібно підтримувати. Але, на жаль, нас немає цієї єдності, цієї підтримки в суспільстві, і це трошки деколи образливо. Але ми маємо те, що маємо. Але хейтери, друзі, це така штука, яка просто десь там літає. І якщо б я звертав увагу абсолютно на всіх, хто щось пише, на всіх, хто мені говорив, спочатку казали, що що ти там будеш розповідати, як ти взагалі можеш собі дозволити розповідати, як тобі не стидно, то я б ніколи би не добився нічого абсолютно в житті, не говорячи навіть про цей YouTube-канал, який я набрав і добився разом з вами, і я завжди говорив і продовжую говорити, це наша разом з вами заслуга. І особливо людей, які далі продовжують мене підтримувати, чесно, вам від щирого серця велике-велике дякую. І ви мене надихаєте продовжувати. Тому залишіть мені вподобайку, не забудьте підтримати україномовний контент. Хотілося би побачити, скільки з вас дійсно підтримає сьогодні це відео. Я з вами сьогодні хочу поділитися дуже важливою інформацією. Знаєте, я завжди на цьому каналі розповідав так, як воно є. І на початку, коли я тільки відкрив цей канал і була дуже велика хвиля українців, які їхали в Канаду, тоді в Канаді було дійсно ще непогано. Тоді в Канаді далеко не було таких проблем, які зараз Канада має. І зараз в Канаді дуже йде боротьба за владу, зараз фактично консерватори воюють, можна так сказати, з лібералами і хочуть отримати владу назад в свої руки. Ліберали пробують чіплятися абсолютно своїми зубами і гристися об метал, щоб не впасти і не втратити цю владу. І в загальному в Канаді зараз дуже складно зіпсулася медицина. Зараз в Канаді в деяких навіть провінціях дуже довго людям потрібно чекати на те, щоб просто побачити лікаря. Чи навіть якщо у вас, наприклад, якась гулька, не дай Бог, то щоб її перевірити, деколи потрібно чекати 2-3 місяці, а деколи навіть півроку. І були навіть деякі випадки, що люди помирали із-за того, що вони просто навіть не дочекалися свого шансу, своїх лікарів. Тому що просто не вистачає. Не вистачає просто спеціалістів. І країна дуже сильно розрухалася, дуже сильно почала рости вгору. Багато людей пустило в цю країну. Не тільки українців, а в загальному з різних куточків світу. І це спричинило такі, знаєте, проблему. І зараз в Торонто, особливо в Торонто, такі лінії, такі черги просто, щоб навіть потрапити і працювати в Макдональдсі. Ви собі просто уявіть. Розумієте, зараз в Канаді не є погано жити, якщо у вас є добра робота. Якщо у вас є добра робота, бо це дійсно велике запитання. Люди, які мають нормальні роботи, отримають нормальні гроші, люди, які стоять на ногах, то їм добре в Канаді, бо ця країна ще стабільна, тут ще закони працюють. І якщо ви молодий, то тут добре жити. Але якщо ви приїжджаєте, і дійсно ви ще маєте такий характер, що ви дуже вибираєте, ви дуже високої, можливо, думки про себе, не ображайтеся, нікого не хочу образити, але є люди, які дуже високої думки про себе і не будуть працювати абсолютно де-небудь, то
ця країна не для вас, тому що тут навіть зараз чергу треба чекати, щоб попасти в Макдональдс, навіть працювати, чи в якісь інші роботи, чи навіть якщо ви йдете на якісь робочі маркети, там де повно різних є спеціалістів, там просто черги такі, що деякі люди навіть не можуть попасти і зайти, і навіть поговорити ні з ким. То ви собі можете уявити, з чого можуть вибирати роботодавці. Роботодавці просто абсолютно мають такий величезний вибір, тому в Канаді так складно знайти роботу. Якщо ви додасте ще в тарілку того, що у вас англійська не така, що у вас ще немає освіти, канадського робочого досвіду, то яке може бути майбутнє, працюючи за $15 в годину, знаєте? Але якщо ви дуже стараєтесь, якщо ви маєте план, якщо ви в правильне місце приїдете, то в Канаді ще можна себе знайти. Просто завжди в кінці дня все буде залежати тільки абсолютно від того, наскільки ви голодні. І чи ви дійсно хочете тут лишитися, чи ви просто шукаєте абсолютно все, що, до чого можна причепитися, щоб використати це як, можна сказати, можливість покинути цю країну і заспокоїти свій душевний стан. Дуже ще багато залежить від того, як ви розпочинаєте своє життя в Канаді. Якщо ви приїжджаєте і у вас є якась сума, і ви зразу починаєте купляти якісь там автомобілі, чи в кредит автомобілі, чи потім за рік, за півтора купуєте зразу будинок, залазите ще в більші кредити, працюєте в той самий момент на таких низькокваліфікованих роботах, і навіть деколи не то, що вони навіть низькокваліфіковані, але повірте, працювати руками – це дуже складно, і багато наших людей працюють кожен день, і не тільки українці. Багато іммігрантів, які приїжджають в Сполучені Штати Америки, в Канаду, вони працюють, забруднюють свої руки і працюють задля того, щоб прийти назад в ту хату, щоб просто там виспатися і піти зранку і знову піти працювати на роботу. І є дуже багато таких людей, тому люди говорять про те, що нема майбутнього, і вони не бачать для себе тут майбутнього, бо просто не всі можуть навіть ментально витримати такий тиск і такий стиль життя. Але, знову ж таки, все вертається назад до того, що не всі люди так живуть. Просто є категорія людей, які просто, яким не везе, які просто не можуть знайти, які не в правильний час приїхали. Але є дуже велика велика категорія людей, які приїжджають сюди, в Канаду, які дійсно себе знаходять, які бачать, що їм тут добре. І тому я завжди говорю, що в кінці дня люба думка всіх людей навколо неважлива. Головне, ваша думка, головне, щоб ваша сім'я була задоволена, ви були задоволені. І якщо ви є задоволені, то ви про це знаєте, ви ніколи не будете говорити, там, показувати себе щось, чи казати щось погане про Канаду, чи про щось добре про Канаду. Ви просто будете тихенько жити, продовжувати набудовувати свій капітал та продовжувати жити, щоб допомогти вашим дітям, щоб мати нормальне, спокійне життя. Бо життя, воно дуже коротеньке, і ніхто нам не гарантує завтрашній день. І в тому числі навіть такий шанс, як потрапити в Канаду, для багатьох людей ще до сих пір це було би дуже, вони би були би дуже вдячні, і велика кількість людей, які би навіть хотіли і могли би зараз просто сюди приїхати, вони би ніколи в житті би собі не дозволили так наговорювати, якщо б навіть їм просто дали би цей шанс. Але людям, яким завжди легко щось здається, то їм легше наговорити, бо в них є вибір, вони можуть поїхати в Сполучені Штати Америки чи в Європу, якусь іншу країну, і просто забути про Канаду, як це як страшний сон. Вам бажаю, друзі, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною. Надію, що це відео вийшло цікаве, інформативне, і ви сьогодні дізналися для себе дійсно, що відбувається зараз тут в Канаді, і що в Канаді немає дуже такого майбутнього, якщо ви не бачите це в своїй голові. Але якщо ви бачите це в своїй голові, ніколи не здавайтеся на своїх мріях, і рано чи пізно ви доб'єтеся того, чого інші не зможуть ніколи добитися. До побачення, друзі!